Дощ, мускули та неймовірні трюки на звичайнісіньких турніках. Усіх цих людей з різних куточків України та світу зібрало тут захоплення спортом та любов до воркауту. Вони називають себе турнікменами та виконують вправи на підвладні законам фізики. Воркаут – явище унікальне. За доволі короткий термін він зміг зібрати багатотисячну армію прихильників. Ще в минулому році для подібного фестивалю вистачало дворового майданчику з турніками. Сьогодні для воркаутчиків замало фестивального причалу. Сьогодні тут буде проходити фіксування всемірних рекордів по силовим дисциплінам. Це підтягування з дополнительним весом на поясі, отжимання на брусьях, підтягування на одній руці. У нас є зона паркуру і фрірана, де приїхали світові зірки. На сьогоднішній день фестиваль посетили более 12 стран мира, как гости, так и сами участники. Это говорит о том, что город Днепропетровск и Украина – это центр воркаута, центр здорового образа жизни. Уже вдруге на Днепропетровский фестиваль приїздять засновники шаленіння від звичайних турніків – нью-йоркська команда «Барбарианс». Нигде в мире нет таких мероприятий, как в Украине. Это самые первые мероприятия, самые первые соревнования такого масштаба в мире. И мы очень счастливы присутствовать в Украине, в Днепропетровске, на этих соревнованиях. И надеемся, что будем приезжать в следующие года сюда. Я приезжаю на фестивале и участвую как гость. Я не гонюсь за медалями. Для меня главной целью является обучить ребят, популяризировать этот спорт и продвигать его. Окрім показових виступів американців, свої досягнення продемонстрували і кращі турнікмени України. Встановили два всесвітніх рекорди. Так луганчанин віджався 19 разів на поперечках. До ніг йому прив'язали гирі вагою 48 кілограм. Хлопець з Миколаєва зміг підтягнутися 18 разів. Не сам, а з гірями у 32 кілограми. Встановлений призовий фонд у 10 тисяч гривень сильні чоловіки, як і має бути, передали на допомогу онкохворим діткам. Анастасія Пономар, Дмитро Большак, Андрій Ковбаса. Новини 9 каналу.